Вітаю вас на початку другого блоку. Все про арти. Що тут буде? Ми будемо з вами спочатку вивчати основи. Як хто їх знає, це добре, ви просто це повторите. Що таке світло, що таке тінь, кольори, штриховка, форма. Це все дуже важливо для художника. Наприклад, я колись в дитинстві любила малювати, мені подобалось, але мене привели в 11 років в художню школу. Я хотіла там на якийсь курс другий, третій, мені сказали, ви малюєте, у вас є ентузіазм, це дуже круто, це дуже класно, але вам потрібна основа. І я перший рік підбирала кольори, малювала кубики, шарики, конуси, світло-тінь-рефлекси, вази з мільйонними колами і всім іншим. Я це дуже сильно не любила, але завдяки цьому це все укорінилося у моїй голові, і я розумію, для чого це саме зараз. Тоді, можливо, я цього не розуміла. Тому основа важлива. Так само ті, хто, наприклад, вміє малювати аніме. Вони навчилися малювати аніме, вони знають досконало анатомію людини, а потім вже малюють аніме, вони видозмінюють. Тобто, у вас має бути основа, щоб потім ви могли це трансформувати так, як вам це потрібно. Тому починаємо ми з вами з основ, ми будемо малювати, штрихувати, ми будемо малювати фуд-скетчинг. Це найкрутіша тема, тому що вам не скаже авокадо чи помідор, що він сам на себе не схожий. Це дуже класна практика для того, щоб почати малювати і отримувати задоволення. Ми з вами будемо штрихувати, як в чорно-білій схемі, штриховки, будемо тіні, світло, рефлекси, це все робити, розмальовувати, підбирати кольори. Ну а далі інформація буде подалі курсу. Ми ще з вами помалюємо ілюстрації і поробимо багато-багато крутих вправ. Поїхали!